Люблю тебе. Да, Міша? Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Ох, яка гарна пісня мене зустрічає на вступі до цього відео. З вами Вікторія Царенко. Я приїхала до Солотвиного і дуже часто я відпочиваю і не знаю, де буду ночувати саме цього разу. І так і сталося. Їхали, натрапили на це місце, сподобалося, вирішили зупинитися. Насамперед Солотвино асоціюється із оздоровчим відпочинком для всієї сім'ї, оскільки великі солоні озера та лікувальні грязі діють на організм людини дуже корисно і допомагають лікувати цілий ряд недуг та загартуватися на весь рік. Діти з радістю хлюпочуться у воді по декілька годин, навіть без рятувальних кругів, адже вода виштовхує і втопитися тут неможливо. Смішно виглядає, що плаваєш як поплавок на рибалці, проте релакс отримуєш дуже кайфовий. Щоправда, не бажано, аби вода потрапляла в очі, адже тоді вони починають дуже пекти. Солоність води в цих водоймах складає близько 150 грам солі на літр води. За інформацією фахівців, Солотвинські озера володіють цілющими властивостями, що не поступаються водам і грязям Мертвого моря. Тож, іду показати вам, що є в Солотвино і чи варто сюди приїздити. Солотвино – це місцевість у Закарпатській області. І чим воно цінується? Це солоними озерами. Покажу вам їх поближче. Особисто я полюбила. Я вам розкажу для початку, скільки тут є озер. Так. Солоне озеро ось позаду мене. Солоне озеро таке прохолодне. Але ж повторюся, що воно натуральне і дуже багато людей сюди приїздить. Тут є болото, грязі, як на них говорять, там, якими обмазують коліна, суглоби для того, щоб їх лікувати. Впевнена, що це дуже корисно. Знаю, що корисно, плавання в цілому корисне, але сама солона вода, чим класно, що можна розвантажити свій хребет і поплавати, наприклад, з подушкою на шиї, повністю розслабитися. І це буде як і лікувальний ефект, так і відпочинковий. Отже, що є тут? Це джакузі, яке спускається на вечір, так зрозуміло. Далі йде солоний басейн, дуже чиста вода, голубесенька, грає приємна музика. Насправді зараз дуже мало людей, не знаю чому, тому що в обід така була спека скажена. А зараз наскільки комфортна температура, дуже мало людей, просто розкішно. Це озеро надзвичайно солоне, воно найсолоніше з тих, де я купалася тут. Трішечки має такий запашок неприємний, але я думаю, що це компенсується його цілющими властивостями. Далі йде дуже багато лежаків, парасольок, для того, щоб люди могли комфортно відпочивати. І є ще одне озеро солоне, воно трішечки менш солоне, але холодніше. В таку спеку в ньому набагато комфортніше відпочивати і плавати, тому що воно холодніше. Є барбекю, ось тут хтось вже смажить якісь смаколики. Є також гойдалки. Вон там хтось вже заснув, місце спить собі. Гойдалка росла на базі відпочинку, я відпочиваю саме тут. Ніяку рекламу ніхто в мене не запрошував, розказую просто для вас. Гойдалка коштує, до речі, 500 гривень за добу. Ось гойдається, а ну дивіться. А ні, гойдається. Я думаю, що завтра раненько я піду і зроблю собі класні відосики. Як ви бачите, шезлонг вистачає. І, як ви бачите, лежаків вистачає. Так само, як і парасолів.
на рахунок харчування. Піду вам покажу. Вон там барчик. Іду до нього. Смачними лимонадами, в яких ми поєднали натуральні грузинські соки та природну мінеральну воду боржаву. Сам бар. Ось меню і ціни на страви, які тут є. Ось сюди. Три столи? А в мене там що побіло, там сидить за наш чоловік. Так як всі ці озера, які я показала, є солоними, для того, щоб сполоснутися, є спеціальні душі і туалети. Для того, щоб перейти в прісний басейн. Показую вам далі. Ось цей душик. Тут можна сполоснутися. Є, до речі, соляна кімната. Ось. Ціни дорослі 100, діти 50. Туалет кому потрібно. Навіть дзеркало є. І сам прісний басейн. Після солоних озер він мені видався дуже холодним, але тут було в обід набагато більше людей. Є такий грибочок чарівний, де відпочиває малеча. Малесенькі дітки тут бульбалися із задоволенням. Мої діти із цієї гірки каталися з превеликим задоволенням. Раніше. І що, ти чекаєш, коли я тобі дозволю? Ну давай, ганяй. Пішов. Там, де я тобі показувала. Чекає, поки мама щось запише. Ну давай, Міш, давай. З'їжджай. Так. Іди туди, де ми милися, то там рядом. На бабулю йшла в туалет. Ти поклич Юлю сюди. Я думаю, що основний козир саме цього басейну, що тут є гірка, він прісний. Дуже багатьох людей там печуть різні там місця, бабки, кого що. Давай! Уже починаєш плисти і все. Я думаю, ви зрозуміли, чому саме цей басейн є пріоритетним для дітей. Тому що тут є гірка, все дуже просто. Хоча він досить холодний. Навколо саме цієї бази є дуже багато магазинчиків. Ціни, в принципі, відносно нормальні. Це Парео. Шляпи. Я собі купила ось таку подушку. Вона всього-навсього коштує 100 гривень. Але ця подушка чим класна, тим, що можна в басейн, наприклад, надіти її на шию, повністю розслабити своє тіло і кайфувати від того, що ти знаходишся саме тут. Щодо парковки, до речі, забула сказати. До речі, як красиво видніють гори. Є досить велика парковка. За парковочним місцем є столики, там люди відпочивають і насолоджуються життям, так сказати. Є така досить невеличка кухня. Дівчата, жіночки, які сюди приходять, досить охайні. Кожна, яка бере якийсь звідси посуд, після себе миє, ставить на місце. Є вода. До речі, величезний плюс, що можна пити воду з крану. Що мені ще дуже сподобалось? Ось моя машина. І ось уже мій номер. Просто кайф.
я можу одразу дуже швидко перенести свій номер речі. Не треба носити дуже далеко. Закрито. Десь мої купаються. Піду, знайду ключ. Про сам номер. Одразу скажу, у мене безлад, тому що ми приїхали на одну добу. В номері є одна ванна кімната. Нагадаю, що цей номер коштує 2600. Да, 2600. Це, здається, трьохмісний. Напишу вам більш детально пізніше. Це шабак, він тут береже всі наші речі, поки ми купаємося, він все береже. Да. Отже, є двохспальне ліжко, так, шафи для комфорту, такий дерев'яний будиночок, вікно. Тут ми будемо розміщувати дітей двох, можна покласти, наприклад, двох. Столик. Ось так. Я думаю, що, в принципі, супер для того, щоб класно відпочити. Є телевізор, є різні таблички, тому що тут грязі, і я думаю, що рушники не дозволено виносити через те, що вони забрудняються. Вентилятор. Немає тут кондиціонеру, але досить прохолодно. В спеку 34-35 градусів. Насправді в цій кімнаті просто, ніби тут працював кондиціонер там 1,4. Кажи, Рижий. Якщо Рижий не хекає, значить кондиціонер не працював і тут прохолодно. Ти сюсюль. На тобі. Все, мама пішла далі показувати. Ти спи, охороняй мої речі, чув? Підсумовуючи, можу сказати, що ціни на житло в Солотвино не дешеві, оскільки попит породжує пропозицію. А людей тут, дуже багато. Щоб доїхати до Солотвино, доведеться пройти енну кількість блокпостів із прикордонниками та поліцейськими, оскільки це є прикордонна зона, і при бажанні можна навіть каміння докинути на румунську територію. Так тут близько кордон. І навіть при недешевій ціні у 2800 гривень за добу вільних місць обмаль або зовсім немає. Для нас виявилося лише доба, бо на наступний день номер був заброньований, тому ми переїхали в сусідню базу, де доба коштувала 1400 гривень. Проте умови проживання були жахливі. І це ще м'яко сказала. Цікаво, коли вимкнули світло на декілька годин, а ти вся посолена, така солена, не можеш прийняти душ і навіть одягнутися неможливо, бо сіль на тілі скрізь. Хіба що літній душ на вулиці холодною водою. Там, де ціни 2800 гривень, там працює генератор і такі проблеми відсутні. Деякі люди винаймають житло у місцевих мешканців. За родину з 4 осіб обійдеться близько 1000 гривень на добу. Проте, щоб потрапити на озеро чи до басейнів за день, доведеться ще заплатити по 200 гривень з дорослого і 150 гривень за дитину. Крім соляних водних процедур, є багато розваг для дітей, як от різноманітні атракціони. Ціни можете переглянути самі. Ціни на харчування в магазинах звичайні, як і в інших куточках України. Також є кафе, де можна смачно похарчуватися. Кому цікаво, яка користь від соляних процедур і які хвороби вони лікують, ставлю фото з описом, нажимайте на паузу і ознайомлюйтесь. У вечірній час особливо кайфово, вода в басейні підсвічується різноманітними кольорами. Дискотека тут не зупиняється аж до півночі, проте, на мою думку, Солотвино – це в першу чергу лікувальна терапія для покращення здоров'я, а не для розваг. Раджу при виборі місця обирати саме натуральні озера, а не басейни із прісною чи соленою водою. Бо баз відпочинку тут дуже багато, а от із натуральними озерами – одиниці. Як видно на задньому плані, то не чорти повилазили з води, а люди роблять грязотерапію. Я й сама таке робила. Насправді мені сподобалось, навіть дуже. Я не очікувала, що може сподобатись аж так. Я не кажу, що все вау. В кожного
свої пріоритети, для кожного своє, це вау. Для мене було класно. Є на будь-яку категорію людей відпочинок, щоб підлічити своє здоров'я, підлікувати, щоб відпочити з дітьми, басейн прісний, басейн солоний, який тобі хочеться, холодний, теплий. Є варіанти поїсти десь в будь-якому кафе, є варіант приготувати самому, взяти з собою, зекономити на цьому гроші, тож вирішувати вам. Але, як на мене, тут класно. Ну і взагалі відпочивати класно. Бажаю вам класних подорожей та емоційних відпочинків. З вами була Вікторія Царенко. До нових зустрічей!